Вітаю вас. В ефірі юридична програма «Лінія захисту». У полі зору програми події правові та історичні. Говоримо про соборність України. 20-те століття залишило нам у спадок значні події минулого, які, віддаляючись, не втрачають своєї актуальності, а потребують осмислення історичного досвіду. Досвіду боротьби українства за свободу, незалежність та державність. До таких подій належить 22 січня 1919 року, день ухвали Акту Злуки УНР і ЗУНР. Це День Соборності України. Мета Дня Соборності – консолідація суспільства, зміцнення єдності народу та утвердження ідеалів свободи. Що таке соборність? Чому цей день є важливим для усього українського народу? Які уроки Злуки актуальні і сьогодні? Соборність України – це єдність нації, об'єднання українських етнічних земель, символ духовної єдності народу, єдність історичного, культурного і духовного процесу на українських землях, наслідок національної самоідентифікації, глибоке розуміння один одного як невід'ємної частини великого українського народу. Ми повинні говорити про уроки соборності у сенсі сучасного державотворення. Наша сучасна українська держава має глибокі столітні традиції. І акт соборності 1919 року – це був той підмурівок, це була та підвалина, на якій і стоїть сьогоднішня українська незалежна держава, єдина держава, яка об'єднує всю територію України. Говорячи про багатоплановість тези соборності, ми маємо усвідомити, що соборність полягає і в площині духовній, єдність душ, єдність думок українців, їх усвідомлення своєї самоідентичності, їх усвідомлення своєї належності до української держави. Якщо в 19-му році це був лише посил для еліти, яка мала почати працювати над об'єднанням і консолідацією української нації, то в 1991 році все реалізувалося. І ми маємо можливість сьогодні спостерігати, як нація об'єднується, консолідується. І тим не менше етнологи констатують незавершеність процесів об'єднання України. Не лише в територіальному вимірі, а й в соціальному, в етнічному, в економічному. Українці ще не мають такого явища, як національна солідарність, економічна, соціальна солідарність. І це нас робить менш щасливими, ніж інші нації. Соборність, да, це єдність, єднання. Проглядається саме розуміння цієї соборності в загальних засадах і в першому розділі Конституції, і в преамбулі Конституції визначається це поняття. В статті 2 Конституції через всю цю статтю йде саме визначення, саме поняття розуміння. Україна є єдина, неподільна держава. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна – держава унітарна. Тобто ознаки ніхто, крім самого українського народу, визначити долю нашої території не може. На жаль, це питання от якраз було взято в славнозвісних референдумах, які проходили Криму, да, на сході України, якраз маніпулювали саме цими статтями і цим поняттям. Адже вирізали просто основні моменти, що ми маємо право визначати територію, виключаючи основне положення, що тільки всеукраїнський референдум має місце і є обов'язковим проведення всеукраїнського референдуму, а не місцевого, для визначення зміни території. Взагалі питання надзвичайно важливе і трагічне на сьогоднішній день, адже ми фактично переживаємо той самий період, який проходив майже 100 років назад. Але січень місяць, 19-й рік – це акт злуки західноукраїнської території, Української республіки, з Української народної республіки, яку чекали, ці події чекали фактично з 1686 року після підписання Вічного миру. Відбулася така важлива подія об'єднання цих територій. На сьогоднішній день, на жаль, ми бачимо
процес розривання нашої землі, процес розриву і, знову ж таки, налаштування однієї території, одного регіону на інший. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві, і її філософське коріння сягає часів Візантії. Протягом віків її практичним втіленням займалися українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. У 18-му, початку 20-го століття, коли українські землі були поділені між сусідніми державами – Польщею, Московією, Румунією, Австро-Угорщиною – для боротьби за свої національні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність. Українська нація – це така нація, що чим більше її намагаються пригнути, тим більше супротиву отримуємо. Наша свобода, наша внутрішня воля, свобода, вона закладена самою історією, самим корінням розвитку українського народу. Подивіться, починаючи з Київської Русі, Гетьманщина, УНР, в період, коли була створена Гетьманщина, початок 17 століття, навколо Західна Європа, Московське царство – це що? Абсолютизм, це тиранія. У нас засади демократичні. Республіка, фактично. Це надзвичайно важливо. І оце на сьогоднішній день. Для мене цей акт соборності, розуміння, що ми єдині, що у нас єдине коріння, єдина доля. Намагалися нас роз'єднати. І скільки століть ми були роз'єднаними. Але все одно ми, як єдине ціле, да, ми знову ж таки об'єднуємося і все більше розуміємо, що сила наша саме в цьому роз'єднанні. Справді, оці 6 століть відірваності західноукраїнських земель від основного тіла української спільноти, вони далися в знаки. Різна історична доля, різний рівень економічного розвитку, різні засади політичного життя. Але невід'ємним, невідчужуваним залишалось одне – український дух і усвідомлення належності обох частин України до ємкого, великого політичного, культурного і етнічного поняття «Україна». Тобто і західні українці вважали себе українцями, і надніпрянські українці вважали себе українцями. По-живому, по тілу розрізана нація. Ось у цьому і полягає трагедія історичної долі України до 1917 року. Була не революція, а звичайнісінький військовий переворот, коли жменька озброєних прихильників партії більшовиків арештовує хай і тимчасовий, але уряд, розганяє всеросійські установчі збори і нарешті сама себе проголошує владою, владою рад. Ви знаєте, що спасіння революції не лише російської, а й міжнародної знаходиться в руках України, говорив Ленін. Випустити з рук Україну – це був би крах більшовицької авантюри. Та от біда. На шляху більшовицької експансії на Україну стояв законний всенародно обраний уряд України – Центральна Рада. 23 лютого 1917 року починається повстання у Петрограді, починається російська революція. 2 березня російський цар Микола ІІ зрікається престолу. І вже 3 березня на теренах України створюється перший національний координаційний орган – Українська Центральна Рада. Як координаційний орган всіх українських політичних сил, всіх українських партій. І метою Центральної Ради на перших же її засіданнях і визначається досягнення української державності, побудова української державності у формі автономії в складі Російської Республіки. Хоча хочу зразу зазначити, що серед українських сил національних цього періоду єдності у вирішенні цього питання не було. З точки зору сьогоднішнього дня можна по-різному оцінювати цю політику, але історію не можна переписати. Вона була от такою, якою вона була. І справді, можливо, оці вагання, оце дотримання автономістських засад побудови української держави. Воно і стало однією із причин і поразки, майбутньої поразки Центральної Ради і поразки Української Народної Республіки. Але незаперечним досягненням Центральної Ради було те, що на порядок денний
поставлено питання української державності і зроблена спроба розв'язання цього питання. Знаменитий третій універсал Центральної Ради, прийнятий 11 листопада 1917 року, проголошує Україну Українською Народною Республікою, тобто проголошує утворення держави. Пам'ятайте, так чи інакше, а нам необхідно повернути Україну Росії. Без України немає Росії. Без українського вугілля, заліза, руди, хліба, солі, Чорного моря Росія існувати не може, писав Лев Троцький в інструкції агітаторам-комуністам в Україні у 1918 році. 5 січня 18-го року розпочався наступ проти Центральної Ради. В цій обстановці Центральна Рада зрозуміла, що ні про яку федерацію з більшовицькою Росією не може бути й мови, а тому 9 січня 1918 року видає четвертий універсал, в якому проголошує повну незалежність Української Народної Республіки. Ленін не приховував, і я цитую, про те, що влада в 1917 році валялася в грязі, у бруді на вулиці. І вихопити цю владу серед багатьох інших претендентів, взяти її в свої руки, утвердити її, довелося шляхом диктатури, шляхом встановлення диктатури пролетаріату. З кінця грудня починається пряма інтервенція більшовицької Росії проти Української Народної Республіки. Буквально напередодні останнього бою вже за Київ, захоплення Києва, Українська Центральна Рада стимулює свої контакти, активізує свої контакти із німецькою делегацією у Бресті під час переговорів про укладання мирної угоди. І на момент укладання угоди із німцями Центральною Радою Київ уже був взятий більшовиками. Тобто це був крок вимушений Центральної Ради. Укласти угоду можна було лише між двома державами. І тому Центральна Рада проголошує четвертий універсал, проголошуючи незалежність Української Народної Республіки. 8 місяців подальшої історії України – це період гетьманату. Я не скажу, що це був трагічний період в нашій історії. Це була ще одна форма української держави, але вже іншої моделі. Якщо Центральна Рада намагалася будувати модель соціальну із соціалістичними засадами регулювання суспільного життя, то модель гетьмана Скоропадського – це була модель консервативна. Зрозуміло, що ця модель, вона викликала дуже велике соціальне протистояння. І відразу в Україні починається ціла низка антигетьманських повстань. Ми зараз ведемо мову про Надніпрянську Україну. До осені 1918 року протистояння в Україні призвело до утворення в жовтні 1918 року нового органу, національного міжпартійного органу директорії. На чолі цього органу стояв видатний український державний діяч Володимир Винниченко, і мета директорії була об'єднати українські національні сили у боротьбі проти консервативного гетьманського режиму, у поваленні гетьманської держави і відновленні Української Народної Республіки. Події осені 1917 року були надзвичайно гострими не лише в Україні. Такими ж гострими вони склалися і на європейській арені, оскільки Німеччина зазнає поразки у Першій світовій війні. Німеччина і весь пронімецький табір, учасники Троїстого Союзу, фактично виходять із війни. І для отієї величезної держави Австро-Угорщина, про яку ми вже сьогодні говорили, наслідками цих подій став розпад держави. Клаптикова монархія Габсбургів розпадається на цілу низку окремих держав. Антанта, переможниця у Другій світовій війні, вона підтримує розчленування Австро-Угорщини, підтримує утворення нових незалежних держав на теренах Східної Європи. Ось так постає Польська держава, Польська республіка, так постає ціла низка південнослов'янських держав в результаті розпаду Австро-Угорської імперії. І відповідно в оцій великій геополітичній партії розігрується і українська карта. 1919 рік кинув Україну в страшний вир безвладдя і стихійності. Досить зазначити, що в цей період на її території діяли 6 різних армій – українська, більшовицька, біла, антанти, польська та анархістська.
єдиною визнаною по всій Україні владою була влада зброї. Буремні події цих років призвели до появи на теренах України двох самостійних держав. Це Української Народної Республіки на Надніпрянщині і Західноукраїнської Народної Республіки на теренах Західної України у Галичині. І з самого початку утворення цих державних утворень серед політичних лідерів, серед політичних діячів цих двох держав виникає розуміння необхідності об'єднання України, розуміння об'єднання цих двох держав. Тим більше, що обидві держави, і Українська Народна Республіка, і Західноукраїнська Народна Республіка, опинились у ворожому оточенні. Українська Народна Республіка на чолі з директорією фактично опинилася, за образним висловом Володимира Винниченка, у трикутнику смерті. Тобто одночасно на владу в Україні претендували і більшовицька Росія, і білогвардійська Росія, і на півдні України в українських портах висадилися десанти Антанти. У ворожому оточенні опиняється Українська Народна Республіка. Одночасно вона змушена вести боротьбу на кілька фронтів. Відповідно, починається масований активний наступ поляків на територію Західноукраїнської Народної Республіки. І лідери ЗУНР Євген Петрушевич надсилає делегацію у Велику Україну з метою об'єднання двох держав. Делегація ця їхала ще до гетьмана Павла Скоропадського, але революційні події призвели до того, що 19 грудня 1918 року в Київ вступає директорія, утворюється новий уряд директорії, проголошується УНР, і делегація ЗУНР уже веде переговори із лідерами Української Народної Республіки. 22 січня 1919 року у Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений акт злуки українських земель в єдину велику Україну. Ним стверджувалося об'єднання двох тодішніх держав, що постали на уламках Російської і Австро-Угорської імперії в єдину соборну українську державу. Століттями розірваний український народ визволився з неволі і воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Акт злуки спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну соборну національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної і територіальної консолідації, свідченням їх самоідентифікації. Вперше за 600 років він став реальним кроком до об'єднання українських земель. Фактично, єдиним дійсно історичним актом директорії – актом, що яскраво висвітлив реальну перспективу для української державності, став процес Великої Злуки – об'єднання земель Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдиній державі – Україні. Ця визначна подія відбулася 22 січня 1919 року. Як політична акція злука безперечно війшла в історію українських визвольних змагань. Урочисто було проголошено акт злуки двох частин України. Уже наступного дня, 23 січня 1919 року, у Києві відкриває свою роботу Трудовий конгрес. Представницький орган Української Народної Республіки. І на Трудовому конгресі було ухвалено документ «Універсал соборності». Результатом ухвалення цього документу і стало юридичне об'єднання двох частин України – Західної частини і Надніпрянської України у єдину державу. ЗУНР, Західноукраїнська Народна Республіка, входила як Західноукраїнська область до складу УНР. Директорія, керівний орган УНР, поповнювалась представниками ЗУНР. Західноукраїнська Народна Республіка ставала частиною єдиної держави. Але подальші події не дали можливості реалізувати цей політичний і юридичний крок, зроблений у Києві. Тут було кілька причин. Це один із найтрагічніших епізодів української історії. Я б хотіла звернути увагу на те, що між лідерами Західноукраїнської Республіки і лідерами УНР існували діаметрально розбіжні погляди на майбутнє політичне України. Знову ж таки, Західноукраїнська
держава будувалася як ліберально-консервативна держава. У лідерів Української Народної Республіки, у лідерів директорії існували різноманітні погляди, існували на майбутнє, політичне майбутнє України. Парламентський тип держави, радянський тип держави, захоплення радянською моделлю серед лідерів директорії теж мало місце. Протистояння між політичними лідерами, яке потім переросло у особисте протистояння, в особисту ворожість лідеру. І це фактично підписало смертний приговор Українській Народній Республіці. Українці мають добре знати свою історію і робити висновки. Мусять інтенсивніше консолідуватись, бо це в наших інтересах. Сьогодні ми маємо соборну державу, яка пройшла кривавий шлях виборювання права на самоутвердження і фактично існування як нації. Процес об'єднання українства, зміцнення української державності, пошуку національної ідеї продовжується. Тож соборність не лише актуальна сьогодні, більше того, за нею майбутнє. Нація розгублена, коли втрачені якісь орієнтири ціннісні і нових ще не створено. Так от ми повинні, гуманітарії, працювати над створенням якихось нових орієнтирів, які би об'єднували націю. Що сьогодні відбувається? Змінюються дві сторони, але одна залишається весь час поряд, постійно. Наш найближчий сусід, який би, здавалося б, настільки насильно проводилися політики об'єднання необ'єднаного, яке поєднати не можна. Не можна свободу об'єднати з рабством. Це два поняття незрозумілих. І от зараз нам в першу чергу треба зрозуміти це поняття. І відійти від того, щоб нами маніпулювали. Ми повинні усвідомити, що нами дуже гарно маніпулюють. Ми повинні усвідомити свою роль, своє місце і своє бажання бути вільними, єдними, незалежними і працювати над цим. За спинами сучасних політиків стоїть столітня історія борців за цю саму державу. Ми повинні вивчати уроки минулого, враховувати їх, розуміти, що ми будуємо нашу державу не для себе, ми будуємо її для майбутніх поколінь українців, ми будуємо її для наших дітей, для наших онуків. Ми повинні їм залишити в спадщину сильну, єдину і соборну Україну. 25 років тому здійснилася віковічна мрія багатьох поколінь українців. Чи не вперше з'явився шанс жити в єдиній, суверенній і незалежній національній державі серед інших вільних європейських народів? Щоправда, в ейфорії ми забули, що мрію потрібно не лише далі плекати, але й слід докладати зусиль, щоденно і невпинно виборювати свою незалежність. Кожен на своєму місці і у своєму житті. Що хотілося б бачити краще в нашій державі, це нашу... Ну, можна назвати її політичну еліту. Це, мабуть, за всі 25 років не дуже змінилися обличчя цієї політичної еліти. Відбуваються якісь рокировки, зміна, вони міняються місцями, але небажання політичної еліти доводити до кінця всі справи, які розпочаті, добрі справи. Так от процес державотворення, коли ми не володіємо цим, оце ми і будуємо так. І самі не знаємо, що. З кожним президентом повинно життя людей становитися хоч на йоту краще. На жаль, воно не стає на йоту краще, а на йоту гірше. Ну так, будемо, так? Всіх президентів, сьогодні Порошенко п'ятий, всіх питають, чому суть національної ідеї. Національна ідея повинна бути, яка б об'єднала всіх нас, і ми об'єднались для тріумфу нашої держави. Мені здається, що найбільша наша цінність в Україні – це наші люди. Так, є такі, які виїжджають, але більшість тих, що залишаються, вони тоді працюють за трьох. І от на прикладі волонтерства ми бачили, що в нашій країні відбувалось. Я дуже рада Майдану. З однієї сторони, він приніс і подальші події, які були за Майданом, принесли сльози, біль, горе в нашу країну. Але в той же час ми бачимо, як іде очищення країни, як гуртуються люди, ті, які можуть зробити щось для країни, які хочуть зробити і які роблять.
Лише зараз після Майдану, російської агресії на Сході, анексії Криму, прийшло усвідомлення сутності незалежності, людської гідності, найвищої цінності у державі – життя кожної людини. Український народ за 2 роки війни відновив свою армію і зараз формує професійне військо, щоб боронити державу від агресора та захищати право жити вільно у своїй країні. Наша держава розвивалася, як на мій погляд, трохи наївно, тому що вона вважала, що ніхто ніколи на Україну не нападе, тому що Україна не має ні до кого ніяких претензій. Але, як бачите, сталося зовсім по-іншому. Зараз у нас війна, і говорять, що ця війна гібридна, а гібридна війна, вона передбачає знищення противника до початку воєнних дій. Різними методами, і економічними методами, і політичними, і в тому числі підривом патріотизму. Наша задача – протистояти цим всім проявам і намагатися розкривати очі, популяризувати все наше українське, прививати нашій молоді. Ми повинні, зобов'язані пояснювати, популяризувати і розказувати, що насправді таке незалежність, і що може відбутися, коли відбудеться, не дай Бог, її втрата. Ми повинні і далі підтримувати наших захисників-воїнів, підтримувати цей волонтерський дух, а головне – зберігати єдність. Можна мати різні політичні погляди, можна мати, але головне – бути єдиними в захисті України. Свобода живе в душі кожного українця, і лише він, простий народ, знає, що є справжньою цінністю для його держави і для нього особисто. Акт воз'єднання фактично двох Україн у 1919 році став політичним актом, який недостатньо оцінено ще й досі. Головний урок Дня Соборності – це усвідомлення того, що тільки в єдності сила. І на 98-му році з Луки ці слова є надзвичайно актуальними для української держави, яка до сих пір у пекельній боротьбі на всіх фронтах продовжує виборювати свободу, соборність і своє майбутнє. Це була лінія захисту. Бережіть себе і Україну!